Вітаю тих, хто приєднався до нашого прямого ефіру. Це програма «Вечірній Чернігів». І як працює комунальне підприємство ЖЕК-13 в умовах карантину та яка ситуація з платіжками за комунальні послуги на підприємстві, дізнаємося від його очільниці Ольги Рогової. Добрий вечір. Добрий вечір. Як позначився карантин на вашій роботі? Ну, у нас така робота, специфіка нашої роботи така, що карантин не карантин, а ми повинні виконувати свої обов'язки. Звичайно, карантин позначився на нашій роботі. В дечому у нас розвантажились працівники, а деякі отримали додаткове навантаження. Так як зменшилась кількість відвідувачів, так як ми не проводимо прийом громадян, а спілкуємося з мешканцями виключно тільки через контакт-центр міської ради, через електронну нашу адресу або через звичайне листування, то деякі наші працівники зараз недостатньо завантажені, будемо так сказати. Також зменшилось навантаження на робітників з поточного ремонту. Тобто зараз дуже багато людей вдома, школи на дистанційному формі навчання, дитячі садочки, багато людей знаходиться вдома, тому ми відтермінували такі поточні ремонти, як ремонт внутрішньобудинкових мереж водопостачання, водовідведення, електропостачання. Тобто ті роботи, які пов'язані з відключенням води, світла і так далі. Також ми призупинили роботу з ремонту стиків, так як це підвищений шум. І на початку виконання цих робіт були нарікання, і ми їх відтермінували. Тобто ми їх виконувати будемо після карантину, бо ці роботи пов'язані з підготовкою житлового фонду до роботи в осінньо-зимовий період. Це дуже важливі роботи. Але збільшилось навантаження на наших працівників з комплексного обслуговування територій. Тобто набагато збільшилась кількість сміття, яке зараз ми вивозимо. Це, до речі, я хотіла запитати. Так. Якщо чи всі сили туди кинули, так, на прибирання? Якщо у порівнянні з минулим роком, то при накопиченні 340 кубічних метрів на місяць, ми сезонно, навесні є таке у нас сезонне підвищення кількості, ми вивозили 500 кубів. І це при тому, що лежав сніг, під снігом накопичувалось сміття, і ми повинні були його прибирати. То в цьому році така зима, вона нам дозволила на протязі зими виконувати це прибирання, і ми вже закінчили зиму з чистими територіями. Але це не виглядає нелогічно, але сміття набагато більше. Ми вже за березень місяць вивезли 730 кубометрів. Тобто це більше, ніж в два рази. А це за собою тягне додаткові кошти на придбання паливно-мастильних матеріалів, додаткові кошти на запасні частини. Це заробітна плата двірників, які прибираються, сміттєві майданчики. Тобто навантаження на цих людей зросло. Крім того, на виконання карантинних заходів ми проводимо раз на місяць вологе прибирання у під'їздах з застосуванням хлороміських речовин. Тобто дезінфекція речовин. Така так, раз на місяць. Це така періодичність, яка закладена в нас в обов'язковому переліку, в кошторису на управління житлових будинків. Раз на тиждень ми виконуємо підмітання і регулярно протираємо такі місця, як ручки, кнопки дверей, поручні в під'їздах. Ліфти також, теж. Так, і ліфти. Це збільшилась періодичність, збільшилось навантаження на двірників. Який відсоток ваших, скажімо так, підопічних наразі у відпустках? Скільки не вистачає рук? У нас всього на підприємстві працює 127 працівників. Є вакансії робітників з комплексного прибирання, є вакансії слюсарів, сантехніків і робітників будівельної групи. Вакансії ви не закривали? Закривали вакансії. Зараз дуже багато звертається людей, які хотіли б до нас працевлаштуватись, але їм потрібна тільки тимчасова робота. Тобто таких людей, які хотіли б працювати на підприємстві, таких людей немає. Вони узнають наші умови роботи, заробітну плату.
заробітна плата і взагалі тих, ну, тих, хто звертався до нас, вона влаштовує, але не влаштовує те, що ми їм пропонуємо тільки на постійній основі в нас працювати. А як ви мотивуєте взагалі людей, щоб вони все-таки погодилися і працювали у вас? Ну, не дивлячись на заробітну плату, яка не завжди така, як хотілося би людям. Ну, зараз мінімальна заробітна плата у нас – це 5500 гривень до отримання на руки. Робота не престижна. Працюють наші співробітники, ну, далеко не в стерильних умовах. Це і агресивне середовище, це каналізація, це те ж саме сміття і так далі. Тобто бажаючих влаштуватись до нас на роботу не так багато. Середній вік працюючих 55 років, це само за себе говорить. Але ми намагаємось створити належні умови для тих людей, які працюють, які виконують цю роботу, і зберегти той колектив, який в нас є. Наскільки забезпечені ви, ваші працівники, засобами захисту? От зараз вірус, є халати, є маски, обробляють вони руки. Наскільки у вас це є на підприємстві? Робітники забезпечені спецодягом. І двірники, і робітники з поточного ремонту, так, покрівельники, слюсарі, сантехніки і так далі. Двірники забезпечені в нас і фартухами, і теплим одягом. В цьому році ми їх забезпечили також і взуттям. А на період карантину ми придбали маски. Придбали і поступово, по мірі необхідності, ми міняємо рукавички і закуповуємо засоби, пробачте, для оброблення рук. Наскільки сумлінно мешканці, які вам підпорядковуються, скажімо так, сплачують за комунальні послуги? Ну, я хочу зазначити, що проплата за минулий рік складала в середньому 97%. Це доволі таки високий відсоток проплати, за що я їм дуже вдячна, так як, судячи з усього, люди оцінюють таку роботу людей, які обслуговують їхні будинки. Але заборгованість є? Заборгованість є. Є певна категорія людей, яка не сплачує за послуги з управління. І це люди, ну, в основному, з неблагонадійних таких сімей. Тобто житло в них не приватизоване, доходів немає. Навіть якщо подати до суду, то в них немає майна, з якого б можна було відшкодовувати ці борги. Але за останній рік ми подали 150 позовів до суду, вже 110 з них задоволені, і виконавча служба почала працювати, тобто вже як стимул для інших не робити ці борги є. Нагадайте людям, будь ласка, чому не можна не платити? Чому не можна не платити? Справа в тому, що є такі роботи, коли ми залучаємо спеціалізовані організації, ми не можемо своїми силами виконувати такі роботи. Це роботи з технічного обслуговування ремонту ліфтів. Це роботи з технічного обслуговування ремонту мереж гарячого водопостачання та опалення. Ну, інші роботи. Це верхолазні роботи, те стосується поточного ремонту. Тобто, навіть невелике зменшення оплати, воно веде за собою таку ланцюгову реакцію, в кінці якої страждає той же такий споживач. Тобто, ми не маємо змоги своєчасно розраховуватися з цими організаціями. Розумієте? Вони не можуть розраховуватися своїми людьми. І тоді така от виникає ситуація, що погіршується сама якість обслуговування. Тобто, якщо уявити, так, на прикладі, зупинився ліфт, а його не ремонтують. Тобто, всі ходять пішки, і тоді вони бачать, що якийсь відбувся збій в цій комунальній системі. А так, у нас ліфти зупиняються виключно тільки на період якогось ремонту.
Виконуємо всі аварійні ситуації, усуваємо, які тільки виникають. Тобто намагаємось якось більш, щоб мешканці більш комфортно перенесли цей період нелегкий в наших умовах. Пані Ольго, сподіваюся, що будуть сумлінні ваші мешканці. А зараз хочете запитати, як ви готуєтесь до Великодня, чи готуєтесь взагалі? Великодні свята – це для мене дуже великі такі свята, і в моїй сім'ї є така традиція, ми завжди печемо духмяні паски з великою кількістю здоби, тобто це буває на рік, і це так у нас доволі урочисто проходить. Я дуже вам дякую, що ви сьогодні завітали до нас, бажаю вам здоров'я і щасливого Великодня. Дякую.